Привіт, друзі! Ви на каналі Свідомі Мандри. Коли більшість українців чує слово Єгипет, в уяві одразу з'являється all-inclusive, браслети на руках і нескінченні піраміди. Але сьогодні ми викинемо ці туристичні брошури. Проживши в Єгипті цілий рік та знімаючи матеріали для наших епізодів, я відчув усі контрасти цієї країни на власній шкірі. Сучасний Єгипет зразка 2026 року це складний механізм, де тисячолітня спадщина функціонує на тлі глобальних економічних викликів та жорстких реформ. Це місце, де населення стрімко перевищило 110-мільйонну позначку. Сьогодні я розповім вам, як працює інтернет по талонах і чому українські фрілансери масово переїжджають сюди на зимівлю. Поїхали! Щоб зрозуміти Єгипет, треба глянути на гроші. Протягом останніх років економіка країни зазнавала шаленого тиску через глобальні енергетичні та продовольчі кризи. Але для іноземців з доходами у твердій валюті Єгипет став справжнім фінансовим оазисом. Станом на літо 2026 року курс єгипетського фунта становить приблизно 49,13 за $1 США. У глобальному індексі вартості життя Єгипет посідає 148 місце у світі. Для порівняння, наша Україна в цьому ж рейтингу перебуває на 129 місці. Тобто життя тут відчутно дешевше. Давайте порівняємо доходи. Середня заробітна плата єгиптянина у 2026 році коливається в діапазоні від 182 до $285 США. Навіть вчителі отримують від 145 до $260. Водночас середня зарплата в Україні зросла до понад $700, а в українському IT-секторі перевищує $1900. З бюджетом у $1000-1500 український цифровий кочівник тут живе на рівні місцевого топ-менеджменту. Де жити і скільки це коштує? Ринок нерухомості тут колосально фрагментований. Загалом витрати на оренду в Єгипті майже на 90% нижчі, ніж у мегаполісах США. Якщо ви хочете жити в центрі столиці, Каїра, однокімнатна квартира обійдеться вам всього від 160 до $236 на місяць. Але заможні місцеві та експати обирають компаунди. Це закриті міста в місті з гольф-полями та охороною на околицях, як от, наприклад, у районі Шейх-Заєд. Оренда таунхауса там стартує від $1220, а розкішні вілли від $2030 на місяць. Але українці найчастіше їдуть до моря. У Хургаді довгострокова оренда бюджетної студії стартує від $80 до $140 на місяць. А якщо ви хочете двокімнатну квартиру в преміальній зоні Маріна, готуйте від $400 до $900. І мій особистий фаворит – Дахаб. Мека для віндсерферів та айтівців. Життя тут ще на 11% дешевше, ніж у Хургаді, а орендувати однокімнатну в центрі можна в середньому за $190 на місяць. Головне правило виживання в Єгипті – забудьте про імпортні продукти, бо вони обкладаються шаленими митами і коштують у 2-3 рази дорожче. Купуйте локальне на ринках, суках і обов'язково торгуйтеся. Початкова ціна тут часто завищена на 30-50%. Якщо харчуватися місцевими продуктами, одній людині з головою вистачить від $80 до $150 на місяць. Кілограм помідорів чи картоплі коштує близько 40 центів. Літр молока – неповний $1. А от яловичина дорога через пустельний клімат – понад $9 за кілограм. Але є те, на чому тримається вся країна. Цей традиційний коржик називається ейш-баладі, що арабською означає життя. 36 років ціна на субсидований хліб для місцевих становила неймовірні 5 піастрів. Це копійки. Але у 2024 році через кризу уряд підвищив її вчетверо – до 20 піастрів. Сьогодні 73 мільйони єгиптян отримують такий хліб за смарт-картками. Але навіть комерційний хліб, який купуємо ми з вами, обмежений ціною максимум 2 фунти, тобто 4 центи США. А тепер готуйтеся дивуватися. Комуналка в Єгипті – це повний антипод української. Тут немає централізованого опалення. Найважчий сезон – це не зима, а літо, коли кондиціонери працюють нон-стоп.
В Єгипті діє прогресивна шкала. Чим більше світла ви споживаєте, тим дорожчає кожен кіловат. Якщо ви спалюєте понад 650 або 1000 кВт годин, ви втрачаєте всі пільги і платите за найвищим тарифом з першого кВт. Рахунки влітку легко сягають 3000-4000 фунтів. І найцікавіше, платять тут наперед. Забудьте про квитанції в кінці місяця. Всюди стоять передплачені смарт-лічильники, відомі як Краймі. Ви прикладаєте спеціальну NFC-картку до задньої кришки свого смартфона, через додаток Sahel закидаєте гроші, а потім прикладаєте картку до лічильника. Якщо гроші закінчилися, лічильник пищить і фізично відрубає вам світло. А щодо води? Тиск у застарілих трубах настільки слабкий, що вода не піднімається вище перших поверхів. Тому біля кожної квартири або будинку обов'язково встановлена особиста гучна водяна помпа, яка тягне воду догори. І теж зжирає вашу електрику. Якщо ви плануєте працювати тут віддалено, у мене для вас є одна дуже неприємна новина. В Єгипті не існує повністю безлімітних тарифів на домашній інтернет. Ви купуєте квоту у провайдера, наприклад, VI. Пакет може бути на 140, 250 або 500 ГБ. Щойно ви подивилися пару серіалів, завантажили робочі файли і ліміт вичерпано. Інтернет не відключається, але швидкість падає до непридатних 256 кбіт в секунду. Вам доводиться постійно купувати додаткові гігабайти. До того ж, уряд активно блокує популярні VPN-протоколи через системи глибокого аналізу трафіку. Тому айтівцям доводиться налаштовувати альтернативні шляхи для роботи. А мобільний туристичний зв'язок краще відразу брати через eSIM. Хоча він коштує від $50, але рятує від черг та сканування паспорта. Якщо брати місцевий зв'язок, то це буде коштувати десь 700 фунтів за 20-50 ГБ, залежно від провайдера та поточних акцій. Але в усьому іншому Єгипет здійснив неймовірний цифровий стрибок. Додаток InstaPay від Центробанку Єгипту дозволяє об'єднати всі банківські рахунки та миттєво переказувати до 70 тисяч фунтів за раз 24/7. Готівка відходить у минуле. Мережа Феврі дозволяє оплачувати понад 300 послуг і навіть зняти готівку з картки просто на касі в аптеці чи в супермаркеті. Доставка Талабат привезе продукти за 20 хвилин. А феноменальний додаток Вазіта дозволяє знайти лікаря за відгуками. Записатися на прийом із заздалегідь фіксованою ціною, усуваючи будь-яку корупцію чи подвійні прайси для іноземців. Транспорт у Єгипті – це перевірка на міцність. Місцеві маршрутки не мають чітких зупинок, а маршрути написані лише арабською. Класичні білі таксі часто маніпулюють лічильниками, а водії розповідають, що в них немає решти, це називається мафіш фахах. Тому всі користуються додатками. Uber тут найбезпечніший. Карім краще розуміє заплутані єгипетські адреси. Але хітом став InDrive. Тут ви самі пропонуєте ціну за поїздку. Водії з вами торгуються. І це виходить на 20-30% дешевше, ніж Uber. Пальне тут, до речі, дуже дешеве. 95-й бензин коштує близько 49 центів за літр. А це каїрський метрополітен. Найшвидший спосіб оминути затори. Квиток коштує від 10 до 20 фунтів. Це 20-40 центів. Але зверніть увагу на ці вагони з рожевим маркуванням. Це вагони тільки для жінок. Чоловікам сюди вхід суворо заборонений, під загрозою штрафів. Це створює безпечний простір для жінок. І ще один вражаючий факт. Уряд Єгипту настільки набридли затори та бюрократія в старій будівлі Могама в Каїрі, де 30 тисяч чиновників створювали нескінченні черги, що вони вирішили проблему кардинально. За 45 кілометрів від Каїра просто в пустелі збудували нову адміністративну столицю – NAC. Усі міністерства та парламент уже переїхали туди. Це розумне місто, де комунікації прокладені в підземних тунелях, а освітлення і водопостачання керує штучний інтелект. Але якщо нова столиця – це технологічне майбутнє, то тут, у районі Маншіят Насер або місті сміття, ви побачите іншу геніальність. Тут живе громада забалінів.
коптських християн, які з 1940-х років контролюють збір сміття в Каїрі. Вони привозять відходи до своїх домівок і вручну ідеально сортують пластик, скло та папір. Але головний секрет їхнього успіху – свині. На відміну від мусульман, копти можуть розводити свиней. І саме ці тварини з'їдають усю органіку, вирішуючи проблему гниття в умовах шаленої спеки. Забаліни перероблюють понад 80% зібраного сміття. Це недосяжний показник навіть для західних корпорацій. Коли уряд колись спробував віддати їхню роботу іспанцям та італійцям, Каїр просто потонув у смітті, бо європейська техніка не пролізала у ці вузькі вулиці. Останнє, що ви маєте засвоїти перед тим, як купувати квиток, це культура бакшишу. Для нас чайові – це бонус за хороший сервіс. Для єгиптян бакшиш – це основа. Коли ви сидите в ресторані, навіть якщо в чеку написано сервісний збір 14%, ці гроші забере власник закладу. Обов'язково залишайте 10-15% від рахунку готівкою особисто в руки офіціанту. Покоївці в готелі залишайте від 20 до 50 фунтів щодня, бо заміни працівників міняються, не залишити банкіш за реальну послугу тут вважається прямою образою. Сучасний Єгипет – це не просто декорація для відпустки. Це країна, яка переживає болючу трансформацію. Скасування 10-літніх субсидій б'є по місцевому населенню, але паралельно створює неймовірні фінансові умови для нас. Так, вам доведеться рахувати гігабайти інтернету, вивчати правила торгівлі та звикати до звуку водяної помпи за вікном. Але можливість жити в теплі біля моря за бюджети, які в Європі пішли б лише на оренду кімнати, перекриває всі ці недоліки. Чи готові ви проміняти європейський комфорт на колорит і доступність сучасного Єгипту? Пишіть свої думки у коментарях. З вами були Свідомі Мандри. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі у нових куточках світу. Будьте свідомими, мандруйте з розумом. Пока-пока.